насправді мова йдеться про достатньо великі гроші. Про 70 мільйонів доларів, як сказав зараз начальник фінансового департаменту. І тому для нас питання принципове. Йдеться так само про перлину Харкова, навколо якої було багато розмов, навколо якої будувалося Євро-2012. Для нас важливе це питання, щоб зараз ми його не забалакали, по-перше, і не спробували пройти отак, типа незаметно. Знаєте, тому що стадіон – це серйозно. І тому я зараз дозволю собі ті речі, які не часто дозволяємо, процитувати голову обласної державної адміністрації Михайла Добкіна. В грудні 2012 року, півроку тому, пане Михайле, ви говорили про те, що в городі і області є чіткое видіння, як управляти цим об'єктом без ущерба основної діяльності, і в случаї, якщо цей многопрофільний об'єкт буде приймати различні соревнования і управлятися городом і областю, він буде приносити доходи в казну. Грудень 2012 року, півроку тому. Тоді ж ви заявляли під час цієї ж прес-конференції про те, що гроші насправді для області не проблема на отримання цього стадіона. Знов цитата. Нічого страшного. Ми відтратимо на содержання оперного театру порядка 30 мільйонів гривень із обласного бюджету. Я зараз не зупиняюся на питанні того, що дорожче. Да, 30 мільйонів, тобто не проблема. Тепер, коли місяць тому ви писали звернення до Харківської обласної ради про необхідність продати цей стадіон, то ви говорили про те, що враховуючи недостатність коштів на утримання і так далі, і тому подібне по тексту, давайте його продамо. То скажіть мені, будь ласка, коли говорилася неправда? Наприкінці минулого року чи зараз? І перед ким ви блефували, і чи це блеф перед Ярославським, чи це обман виборців, який був зроблений в прямому ефірі? Ну або інші питання, як ви поясните. Тепер знову трошки більше уваги до цифр. Отже, на сьогоднішній день залишкова балансова вартість складає близько 500 мільйонів гривень. Друзі, я всім тим, хто нас бачить, тим, хто слухає, нагадаю про те, що в процесі підготовки до Євро-2012 тільки на реконструкцію цього стадіона було витрачено 95,5 мільйонів доларів. Це майже 800 мільйонів гривень. Де ділося 260 мільйонів за період, який пройшов після Євро? Це лише на реконструкцію було витрачено. Тобто ми зараз готові продавати, залишкова вартість залишається всього близько 500 мільйонів. І тепер про ціну. На минулій сесії ми з вами прийняли оцей документ. Цей документ звучить так. Про затвердження порядку продажу об'єктів спільної власності і так далі методом зниження ціни, без оголошення ціни та за конкурсом з відкритим пропонуванням ціни за принципом аукціону. Друзі, я пояснюю людською мовою, як це звучить. Приблизно так. Ми знаємо, що залишкова балансова вартість стадіона 500 мільйонів гривень. І ми розуміємо, що ми можемо понижувати цю ціну. Якщо завтра раптом той інвестор, про якого зараз не до кінця все зрозуміло, скаже про те, що, ну вибачте, це дорого, давайте понижати ціну, то теоретично оцей документ нам дозволяє зараз продати стадіон «Металіст», у якого балансова вартість, нагадаю, 500 мільйонів гривень, близько 800 мільйонів ми витратили тільки на його реконструкцію, за 1 гривню. І з дуже благородними поясненнями. Ну ви ж розумієте, він ще щомісяця там потребує і щороку потребує мільйонів. І спасіба, скажемо, будь-якому інвестору, який взяв це за мільйон, за 1 гривню, тільки тому, що нам не доведеться більше витрачатися. Тому є пропозиція від фракції «Батьківщина». Без вирішення питань, за яку суму планується продати, без гарантії того, що сума не буде знижена. Без гарантій того, що не словами, а на ділі, що інвестор в Харківській області забезпечений у своїх правах, відкласти розгляд цього питання до того часу, поки ці відповіді не будуть отримані.